Для стрийського боксера Артема Кипеняка це перший зональний чемпіонат України. Він провів три поєдинки і у всіх переміг. У фіналі його суперником був Сергій Гончаренко із Франківщини. Мені було доволі складно, один з моїх найважкіших боїв. Я думаю, другий раунд був дійсно складним, бо тому що він там найбільше проявив свою техніку. Я старався вивести його на те, щоб він на мене кинувся, так скажемо. Пішов з ударом, але так побіг. І на тому я його зустрічав. І тому виграв бій. У зональному чемпіонаті України беруть участь юнаки із Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Цьогоріч наш чемпіонат приймає досить велику кількість учасників, а саме це 79. І переможці, а верніше фіналісти цього чемпіонату будуть мати змогу виступати, вже представляти свій регіон на чемпіонаті України. Це діти 2007-2008 року народження. Відповідно, в нас є тут 16 вагових категорій. Україна поділена на 7 зон, 7 регіонів. Вони відбираються, тому що цим діткам не можна більше 4 поєдинків проводити, відповідно, щоб їх в кожній вазі було по 16 чоловік. Поки що на даний момент у нас в нашому регіоні так лідирує Закарпатська область, на другому місці це Львівська, відповідно, Івано-Франківська і Чернівецька. Олександр Ковач із Закарпаття був другим, хто виходив на ринг під час фіналів. На бій із Артемом Хоминим мав чіткі завдання. Починалося, як завжди, з розвідки, а далі все закінчувалося серйозним боєм. Мало був напряжений, але виграти треба було. Найбільш емоційним був бій Богдана Тимчука із Федіром Деметером. Тренери перекрикували один одного, щоб дати вчасну пораду підопічним. У першому раунді мені дав тренер завдання працювати протилівшип справа на ліву руку. Таку ж тактику він мав і в другому раунді, але його суперник здаватись не збирався. Обидва боксери хотіли перемоги. У третьому було багато ще сил, але трохи було вже тяжко. Дихалка. Дуже важко дихати. Та з останніх сил Богданові вдалося стати чемпіоном. На фіналістів зональних змагань в травні чекає чемпіонат України в Затоці. Переможці візьмуть участь у чемпіонаті Європи у серпні. Алла Васьковська, Ярема Мединський, Правда тут Львів.